Із карликовими пуделями на виставку приїхали собаководи із Львова. Дівчинка юніор перший раз виставлялася, хлопчик в нас вже 3,5 роки має. Він же чемпіон юний і дорослий чемпіон України. Такі виставки є стимулом доглядати та тренувати улюбленців, додає львів'янка. Уходимо на заняття, на рингову підготовку в основному, ну і вчимося стояти вдома. В першу чергу вони мають гарно пройтися, гарно себе показати, стояти в стоїці. Ну і пудель має мати, як кажуть, нормальний вигляд, нормальну стрижку. В першу чергу саме найкраще хочеться мати свою собаку. А щоб була гарна собака, треба нею займатися і виставляти. Подружжя Наталія та Дмитро Пивовар привезли на виставку собаку із Вінниці. Це дворічна Стела. Перед виставкою відвідували спеціальні тренування. Дивіться на рост, вес, чи не товста. Як себе веде на зуби, як веде себе, як біжить, чи не косить. На таких змаганнях їхні чотирилапий улюбленець вперше. Пояснюють, чому вирішили привезти на виставку собаку. Нам потрібні документи. Нам, коли ми купляли лабрадора, нам не видали документи. Тепер, щоб їх поновити, нам потрібна ця виставка. Для кожної породи собаки існують певні стандарти, серед яких і визначають кращих, говорить експерт з Вінниці Олег Буян. Та додає, за якими ще критеріями оцінюють собаку. Перше, це собака повинна бути з документами, з родоводом, стояти на обліку в клубі. Головне – це родовід, да, і породність, породні признаки собаки. Перша увага приділяється будова голови, а також загальний устрій собаки. Такі змагання проводять в Хмельницькому в 13, каже організаторка виставки Ольга Каліновська. Це екстер'єр собаки, дивиться її красоту і чи правильно собака зложена, тобто її структура тіла. Собака перед тим, як іти на виставку, вона рингується, грумерується, то дуже багато процесів підготовки до виставки. Оцінку вони отримують, і тоді собака може йти далі в племенне розведення. Переможців визначатимуть у кожній породі, додає Ольга Каліновська. А потім буде такий загальний бест, де із всіх собак вибирають кращих із кращих. За словами організаторки, на виставці представлено 50 порід собак зі всієї України. Катерина Шевчук, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.